Ільчівська місцева прокуратура спільно з співробітниками Дніпропетровської відділу поліції викрита злочинну схему, в ході якої було здійснено заволодіння грошовими коштами більш ніж 200 інвесторів житлового комплексу «Адмірал». Так, в ході досудового розслідування проведено низку експертиз, яка стверджує про привласнення керівництвом товариства, яке здійснило забудову вказаного житлового комплексу, більш ніж 26 мільйонів гривень грошових коштів пайщиків. За дорученням керівника вказаного підприємства або особисто ним було підписано більш ніж 200 договорів інвестування у вказане будівництво. Однак висновками експертиз підтверджено, що грошові кошти на рахунки підприємства не було покладено. Тим самим вказана посадова особа заволоділа грошовими коштами, у чому її повідомили про підозру. Деякий час вказаний керівник підприємства переховувався від органів досудового розслідування. Проте вжитими заходами вказану особу було затримано, та до неї на даний час застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з електронними засобами контролю. Досудове розслідування триває.